Шановні друзі, ми дуже раді вас вітати серед учасників нашого першого міжнародного фестивального конкурсу імені Боходара Кутровича «Маестро Фест». Боходар Антонович казав, що скрипка – це його друг, бо вона жива і вона розуміє його. Ми хочемо, щоб ви, коли прийде конкурс, відчули життя скрипки, щоб ви стали дорослими, щоб ви набралися досвіду, щоб ви розуміли, що це не конкурс, взагалі конкурсів немає, а що це просто вам допомога, щоб ви зростали фахово, професійно, і щоб українська культура все через вас вона була представлена не тільки в Україні, а й на світовій арені. Бажаємо, щоб цей перший конкурс став для багатьох таким дуже доленосним етапом встановлення музиканта. І щоб цей конкурс був завжди з нами, щоб він нас об'єднував, бо він присвячений 80-річчю Боходара Кутаровича, який визначається сьогодні на державному рівні. Це заклад подія цього року. І він дає нам імпульс, і дає початок чомусь новому, міжнародному, і початок життя пам'яті Боходара Кутаровича. Перший міжнародний фестиваль-конкурс віртуозів імені Боходара Кутаровича «Маестро Фест», який проходить за підтримки Українського культурного фонду, об'єднав понад 80 учасників з України, Молдови, Литви, Латвії, Естонії, Німеччини, Австрії, Румунії та Нідерландів. Перший тур конкурсу проходив у дистанційному форматі у двох номінаціях – «Скрипка» – 4 вікових категорії та «Маестро» – 2 вікових категорії. Майстерність учасників конкурсу оцінювало професійне міжнародне журі, яке складалося з найвідоміших у світі музикантів, композиторів, викладачів вузів. Серед них – Ігор Пилатюк, ректор Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка, народний артист України, голова журі. Богдана Півненко, завідувачка кафедри скрипки, доцентка Національної музичної академії України імені Петра Ілліча Чайковського, народна артистка України. Володимир Баран, магістр класичної музики, Мальта. Броніслав Щуцький, народний артист України, професор, Україна. Кирило Стеценко, народний артист України, Україна. Катя Дідиченко, магістр в категорії камерна музика, Нідерланди. Мирослава Которович, заслужена артистка України, доцент кафедри скрипки Національної музичної академії України імені Петра Ілліча Чайковського, Україна. Лідія Шутко, народна артистка України, професорка Львівської музичної академії імені Миколи Віталійовича Лисенка, Україна. Олександр Бендерський, професор консерваторії Влагрант МОД, Франція. Катерина Полянська, заслужена діячка мистецтв України, професорка Національної музичної академії імені Петра Ілліча Чайковського, Україна. Володимир Астраханцев, концертмейстер Цюрихського симфонічного оркестру, Німеччина. Святослава Семчук, скрипалька, доцент кафедри скрипки Національної музичної академії України імені Петра Ілліча Чайковського, Україна. Сергій Білоусов, старший викладач класу контрабаса в Національній музичній академії України імені Петра Ілліча Чайковського, Україна. Переможцями першого дистанційного туру в номінації «Скрипка» стали 35 учасників конкурсу у 4 вікових категоріях та 14 учасників у номінації «Маестро» у 2 вікових категоріях. Thank you.
Yeah.
Фінальний акорд проєкту, заключний фестиваль віртуозів «Маестро Фест» Боходар Которович відбудеться 7 жовтня в Національній філармонії України за участі зірок виконавського мистецтва, учнів різних років славетного майстра. Стежте за головною мистецькою подією року і не пропустіть унікальне свято світової класичної музики.